Росіяни продовжують атакувати живою силою Авдіївку. Утім, отримати локальну перемогу там ворожим військам не вдається. Наші сили оборони відбивають штурми і не дають росіянам виконати ключові для свого наступу кроки. Намагається противник відновити втрачені позиції під Бахмутом та активно наступає у напрямках Кліщівки, Андріївки та Курдюмівки. Наші воїни вдало протистоять загарбнику. І саме про роботу штурмовиків біля Кліщівки розкаже наш воєнкор Ігор Левинок. Його ексклюзивний репортаж далі. Околиці Кліщіївки. Влітку 2023 року позиції навколо Бахмута стали одним із напрямків українського контрнаступу. Всередині вересня цю стратегічну ділянку звільнили українські війська. Та навіть після звільнення тут тривають тяжкі бої. Російські окупанти хочуть повернути собі втрачені позиції. Усі їхні спроби розбиває активна оборона українських захисників. Утім, брехлива кремлівська пропаганда вкотре вже безсоромно задурює голови росіян. І головне на сьогодні фронтовий успіх – це Кліщіївка. Поселок повністю перейшов під контроль вооружених сил Росії. Це существенний успіх на Артемовському направлінні. Фронт таким образом стабілізувався. Є бізон? Кліщіївка як два село наше, так і наше. Я саме село, вони не візьмуть. Це підтверджує і мапа Діпстейт, на якій Кліщіївка позначена як звільнена територія. Сміються і спростовують слова токсичної російської пропагандистки і українські десантники. Вони щодня в районі Кліщіївки не тільки відбивають атаки московитів, а ще й закріплюються на нових позиціях. Що б їй сказали? Сказав би, ніякої їхньої победи ми не дамо, щоб вони захватили Кліщіївку. Кліщіївка – це Україна. Боєць на псевдо КамАЗ пояснює, що таке бої в районі Кліщіївки. Це коли хлопці дрібними групами закріплюються на визначених ділянках, тримають оборону або створюють невеличкий стартовий майданчик для наступу. Наша була задача, щоб противник через цю дорогу не прорвався. І чотири чоловічка оборону тримали 5 днів. Там? Що вам довелося пережити за цих 5 днів? Та, в принципі, як обично, я вже не перший день. То. Ось так буденно армійці розповідають про бої у Кліщіївці. Хоча для Олександра КамАЗа цей бій не був звичайним. То був його перший серйозний бойовий вихід, на якому він зазнав осколкового поранення в ногу. Я його навіть не почувствував, що я отримав поранення. Бо я знав, що мені треба зайнятися оборону, захищати. Я кажу, я, хлопці, з вами все нормально, я в лікарні ніяк і не буду. Син Олександра нині теж воює на іншому напрямку. Він завжди питає, а як знав за моє поранення, що ти? І я за ці 5 днів до них не дзвонив. Я вчора подзвонив, побачив оцю, сім'ю собі побачив на відеозв'язок. Чесно, у мене враження, щоб вони були зі мною, і вони... І я вчора й заплакав, чесно. Росія на Донбас перекидає все нові і нові резерви. Кількість атак окупантів тільки в напрямку Кліщіївки за добу може вимірюватися десятками. Наші захисники обороняються і переходять до контратак. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк, телеканал «Інтер», подробиці «Марафон», єдині новини.